Розвідка США дізналась, що китайський лідер Сі Цінпін розпочав обширну чистку військових генералів у зв'язку із загальномасштабною корупцією, яка негативно впливає на його зусилля щодо модернізації збройних сил та ставить під сумнів здатність Китаю вести військові операції. За повідомленням агентства Bloomberg, посилаючись на джерела, Американської влади вважається, що розповсюджена корупція в ракетних військах та оборонно-промисловій базі Китаю є настільки розгалуженою, що Сідінпін, ймовірно, не розглядає можливість широкомасштабних військових дій у найближчі роки доки не наведе порядок у збройних силах. Американські посадовці приводять численні приклади корупції в оборонному секторі Китаю. Наприклад, ракети. Заправлені водою замість пального та непрацюючі ракетні шахти на заході Китаю не забезпечують належних умов для ефективного пуску ракет. Співрозмовники агентства також зазначають, що корупція в китайській армії призвела до втрати довіри до її загальних можливостей, особливо у сфері ракетних військ, і підриває деякі ключові пріоритети модернізації, які визначив Протягом останніх шести місяців в результаті розслідувань у справі про хабарництво в Китаї було затримано більше десятка високопосадовців у військовому відомстві, що може стати найбільшою репресією в історії Китаю проти військовослужбовців. Тим не менше, на думку американських аналітиків. Чистки у військових колах свідчать про те, що влада Сі Цінпіна залишається стійкою і серйозно ставиться до поліпшення дисципліни, боротьби з корупцією та в кінцевому підсумку підготовки збройних сил Китаю до ефективної участі в бойових діях у майбутньому.